І сьогодні до нашої акції щодо безпеки дорожнього руху, а саме водіїв, пішоходів, пасажирів та дітей, долучилося місто Синельниково. Разом з співробітниками груп реагування патрульної поліції міста ми намагаємося наголосити на використанні ременів безпеки, мотошоломів, правил дорожнього руху. І спілкуємося не тільки з тими, що на даний час є порушниками, а й з тими, хто виконує ці норми для того, щоб отримати відповідь. Відповідь, в першу чергу, від суспільства. Що для них є виконання норм правил дорожнього руху. Ми дану акцію будемо постійно модифікувати, трансформувати та реагувати відповідно до тих чинників та загроз, які будуть перед нами стояти.